Традиція існування міст-побратимів виникла ще у роки Другої світової війни. Головною її метою було налагодження дружніх стосунків між мешканцями різних куточків землі, незалежно від суспільно-політичної системи. Найвідомішим та найстарішим побратимом Рівного є болгарське містечко Відін. Власне, на честь нього у місті існують одноіменна вулиця та магазин. Окрім Відіна, статус партнерів Рівного мають також два польських міста – Забжа та Петриків-Трибунальський, словацький Зволин, німецький Оберфіхтах та український Сєвєродонецьк. Але крім того, в нас є дружні міста. Одне з дружніх міст – це вже на сьогодні місто Люблін, з якими існує співпраця по проєктах транскордонної співпраці. Для Рівного співпраця з містами-побратимами – це насамперед гуманітарна допомога, культурний обмін та відпочинок дітей. Найбільш теплі стосунки у рівнян налагодились з польським Забже. Кожного року ми маємо якісь нові проекти. Якщо ми вже в червні місяці готується поїздка в четверте нашої художньої школи. На День міста, це буде так об'єднано, День незалежності святкування і День міста, це буде, ми запрошуємо діток із Забже. Так само це буде вже такий партнерський пленер. Вже незабаром влада Рівного має намір відродити співпрацю з російською Костромою, яка була побратимом у радянські часи. Крім того, у рівнян є бажання налагодити дружні стосунки з містами в Італії та Сполучених Штатах. Втім, кажуть, зробити це не так вже й просто. Ми подали всі необхідні документи, аби віднайти нашого відповідника в Сполучених Штатах Америки. З італійським містом ми постійно це триває така наполегливий пошук, але це дуже, дуже важко відшукати, тому що будь-яка співпраця і будь-яка угода ніколи не підписується на рівному місці. До речі, наші сусіди Тернопіль та Хмельницький вже давно мають друзів за океаном, а Луцьк товаришує з містом у Китаї. Вікторія Катеренчик, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».